інтернету, книжках. У бібліотеці імені Бойченка оформили виставку, присвячену всесвітній павутині. У експозиції література як для новачків, так і для знавців інтернету. Наприклад, у журналі «Чіп» можна знайти останні новинки у світі інтернет-послуг. Проте більшість видань розповідає про вже відомі атрибути всесвітньої мережі та знайомить із її історією. Інтернетом користуються всі, починаючи від маленьких діток і закінчуючи людьми похилого віку, які вже свій вільний час, не обов'язково це пов'язано з роботою, а й з дозвіллям. Не кожна людина може, якщо вона сидить днями в інтернеті, знати про це все. Звичайно ж, ніколи не завадить прочитати книгу.